Хто ти? Пілат чи первосвященник? Хто ти? Розбійник, лівий чи правий? Хто ти? Людина, яка плаче чи проклинає і звинувачує? Хтось був з Ісусом і при цьому умивав руки, хтось був проти і розіпнув його і прокляв Ісуса Христа. Ісус духовно завжди працював, і тому зараз є Пасха, правильна, це Христос. Життя, яке проживаю, має бути або обраним для Бога, або для засудження Бога, третього не дано. Краще бути праведником, якого Бог порятує. Вихід – це Пасха, це Ісус, ціна, заплачена за вихід – це життя Ісуса Христа. Ісус заплатив своїм життям. Вихід з цього світу – це є Ісус. Всі благословення в Пасці. Іншого шансу і часу немає. Ісус живий всіх живих. Амінь. Алілуя.